встали, клітка відкрита. То ми пішли шукати, бо думали, що він вірвався. А після того, як побачили, що його немає, подзвонили в міліцію, і вони виїхали. Почали по цих слідах шукати. Правоохоронці знайшли зникле теля аж на трасі у причепі невідомих осіб. Машина з худобою на шаленій швидкості промчала повз пост поліції. Патрульні кинулися навздогін. Ми запідозрили, що він може бути причетний до скоєння крадіжки з напарником, так як були вдвох. От, і почали переслідування даного автомобіля. Даний автомобіль на великій швидкості почав від нас тікати, але так як за селом він з'їхав на берег, автомобіль їхній не міг далі рухатися, ми перекрили йому рух і затримали даних осіб. Викрадачами виявилися двоє жителів Житомирської області. Старший з них офіційно займався заготівлею худоби, а молодший напарник неодноразово мав проблеми із законом за аналогічні злочини. У поліції повідомляють, що зловмисники зізналися у скоєнні трьох крадіжок великої рогатої худоби у Старосинявському районі. А от говорити з журналістами на камеру не забажали. Куди ви ним їхали? Їхав на роботу. Чим ви займаєтеся? Чим займаюся? Заготівлею худоби. То ви виїхали зранку, да, щоб приїхати по селах? Я ж вам відповів. Я не підчетен ні з якого боку заїхати. Зловмисникам вже оголошено про підозру. Нині один з них перебуває під вартою, інший – під домашнім арештом. Вказані особи були затримані. Їм оголошено про підозру за скоєння злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, санкція за яке передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 6 років. Правоохоронці перевіряють інформацію про їхню причетність до скоєння аналогічних злочинів на території трьох областей – Хмельницької, Житомирської і Вінницької. Юлія Стафурова, Старосинявський район, для інформаційного випуску.